Які перспективи комунального підприємства «Надія» на майбутнє? Які є результати після того, що були зустрічі з волонтерами, засідання з ветеринарами? В кінці минулого року рішенням сесії створено комунальне підприємство «Надія». Вже відведена земельна ділянка, досить таки велика, і зараз на виході вже проєкт будівництва цього центру. Він має налічувати і вольєри, і закритого, і відкритого типу, адмінбудівлі, там двох, по-моєму, поверхові. Вони мають налічувати операційні, стерилізаційну, післяопераційні бокси, карантинне відділення для котів окремо, для собак окремо. Це от якраз торкнулося того питання, що в нас була нещодавно зареєстрована петиція щодо створення стерилізатора для котів. І, скажімо так, в терміновому порядку була скликана нарада ветеринарів, щоб вони узгодили роботи, щоб улаштування приміщень цього притулку відповідала всім санітарним нормам, і от вже на такій майже стадії завершення зараз вносяться зміни до конструктиву, тому що ви знаєте, що коти являються переносчиками досить важких захворювань для людини, навіть ТОРЧ-інфекції, і тому їх навіть оці бокси карантинні мають бути відокремлені від собачих карантинних боксів, і вони не мають пересікатися. Навіть спільного в них коридору не має бути. Тому це все вносилось буквально на протязі останніх 2 тижнів, оці зміни в проєктну документацію. В Харкові взагалі створений дуже потужний притулок для безпритульних тварин. Так? І на його базі, на його території існує крематорій. Взагалі це болюче питання, що робити з тваринами, які померли, і домашні, свійські, і ті, що безпритульні. На рахунок безпритульних, Центр поводження з тваринами заключає угоди з підприємством, яке в подальшому забирає в них ці трупики, утилізує цих тварин. А от на рахунок свійських тварин, ви знаєте, що в багатьох містах це дуже нагальна проблема – відсутність місця для поховання тварин. І от крематорій на такому рівні – це є вирішення таке проблеми. Нам не треба шукати місць біля озер, вздовж доріг на цих лісосмугах. А це людина може звернутися до цього притулку і замовити, скажімо так, погребіння або спалення своєї тварини. Кремацію. Кремацію, так. В подальшому він може забрати цей попіл, він може розвіюватися. Я знаю, що в Харкові, там, ви самі знаєте, місто-мільйонник, да? Там дуже багато людей замовляють на європейський лад урночки з прахом своєї улюбленої тварини, з надписами, все. І в подальшому... Чи буде у Хмельницькому збудований крематорій на території притулку? Ви знаєте, я наразі не вникаю, і ми вже будемо на етапі затвердження прийняття цієї продукції, дивитися, що нам запропонують проєктанти. Піднімалося питання, що немає де захороняти тварин, і зараз під виду цього, напевно, що наше місто може зробити цей крематорій для спалювання тварин. Якщо ви, може, бачили чи по телевізору, чи читали, по-моєму, в Краматорську це було, да? Цей пересувний крематорій, куди попадали всі тварини? Живі, хворі, здорові, мертві, все було підряд. І це засняли волонтери, чи просто небайдужі люди, як ті тварини живі, заживо горіли. Якщо ми постійно ставимо приклад Харків, це єдиний приют в Україні, який усипляє тварин через 3 місяці. Цей крематорій ніхто не проконтролює. І сьогодні наші коти, собаки будуть всі там заживо спалені. Нема тіла, ніхто нічого не доведе. Вони там згорять заживо. Тому от така фраза прозвучала від представників ЖКГ, і зараз ми поки що це говоримо так, скажімо. Якщо підніметься це питання про створення вже цих крематорій, ми будемо робити акції протесту. Нам його не треба, цього крематорію.